А доходили до вас так чутки про те, що тут з міліцією відбувалися там конфлікти, що люди там доходили. Перед відділку помирали. Да. От, доходили, да? Доходили. Якось ви, як не хотілося там піти, щось спитати, чи так все так мовчечки переживали, да і все. Доходили чутки про те, що там за свиноферму він держить. Тільки ну, кому що казати. А про людей, які там гинули? А про людей доходили. Ну я знаю, що прокуратура кожен цей факт провіряла. Наскільки я знаю, що вони провіряли, що все в порядку.